Йобана мудозвотіна нахуй, дивіться на чому штурмує, пацани. Подивіться внимательно. Це на Первомайку штурм йде, хлопці. Полуторки, блядь. Полуторки їбашуть. О, пішла арта наша робота. Зара нахуй, блядь, ці зажигалки будуть горіти нахуй. Як має бути нахуй. Куди блядь? Їдуть опять в сторону Алмаза. Да, туди же їду. Все. Іба, ну це якось там, бач, туди повернула Дмитрія, блядь. Якісь безсмертні нахуй. Де піздець, дітки, подивіться нахуй, я в ахуї. Йобана мудозвотіна нахуй, дивіться на чому штурмує, пацани. Подивіться внимательно. Це на Первомайку штурм йде, хлопці. Полуторки, блядь. Полуторки їбашуть. О, пішла арта наша робота. Зара нахуй, блядь, ці зажигалки будуть горіти нахуй. Як має бути нахуй. Куди блядь? Їдуть опять в сторону Алмаза. Да, туда же їду. Все. Іба, ну це якось там, бач, туди повернула Дмитрія, блядь. Якісь безсмертні нахуй. Де піздець, дітки, подивіться нахуй, я в ахуї.